Центральний ринок Мукачева переповнений людьми. До Великодня лічені дні, а тому кожен намагається придбати усе необхідне. Люди кажуть, помітили, що ціни зросли. Ціни кусаються, дуже великі ціни. Або не, чогось переживемо. Дуже підвищилися ціни, особливо на м'ясо. Ціни дуже кусачі, як на мене. Тут, к сожалению, усе росте до безціни, не знаю, яка причина. Людям бо мало дати бідні, кожен чи хоче посвятити. У Великодню ніч у храмах нашого краю вже відбудуться святкові богослужіння. Віряни прийдуть до церкові з пасками, крашенками та традиційними великодніми стравами. А поки люди кажуть, триває найцікавіший період – великодні приготування. Кошик уже купила і собі, і дитинці. От себе приготувала. Вже приготували корзинку, вже думаємо, як будемо оформляти, будемо йти святити Пасху. Пасха – то є свято велике для нас, особливо для нас, українців. А Воскрес Ісус Христос показав вищу силу, яка там допомагає у світі жити. Тільки з гарним состоянням душі і з гарними думками, і що всі ці гарні думки і хороші побуження супроводжували всіх людей все своє життя. Великдень – одне із основних релігійних свят. Воно займає особливе місце у серцях усіх вірян. Тисячі закарпатців у святкову ніч молитимуться у храмах нашого краю за здоров'я, добробут та мир.